«Просто небо» вже в сьоме у Львові презентували сьомий випуск вуличного журналу «Просто небо», який разом із поетами, письменниками, журналістами та просто дописувачами готують ще й безпритульні. Головна тема видання – безпритульні та безпритульність, а ще соціальні проблеми, культура і мистецтво. Кожен номер ми намагаємося робити таким чином, щоб там сформувати якийсь новий погляд на якусь соціальну проблему. Наприклад, в попередньому номері там були статті про повій, про гомосексуалістів, тобто, ну, різні такі статті, які мають все-таки упереджене, різні теми, які мають упереджене ставлення з боку читачів. А у сьомому номері з'явиться ще й уривок з майбутньої книги «Лексикон інтимних місць» відомого письменника Юрія Андруховича. А ось і сам автор щойно приїхав до Львова. У мене якраз був готовий текст до цієї теми. І, ну, гріх було б не взяти участі. Тобто текст про німецьке місто Гамбург і про певні методи боротьби з бездомними в цьому місті. Вуличний журнал виходить щодва місяці. Продають його самі безпритульні за 4 гривні. Половину грошей залишають собі.